Щоб ніякої води. Деякі рослинки, те, що я казав, щоб взагалі не знали, що таке вода, то буквально два дні назад. Ви побачите, наскільки вони нормально вистояли через те, що нетипова повітряна засуха для західного регіону. Це більше було для проблемою для східних, для південних регіонів нашої країни. Зараз ця проблема з'явилася і на заході через те, що традиційно серпень місяць це період холодних роз на західному регіоні. Можливо, трошки в плюсі зіграло, да? Не повністю розкрилися капусти, але ми зможемо побачити помідор, ми зможемо побачити перець через те, що традиційний культур вже продавати цей продукт. Нарешті я не буду на пальцях розповідати, що він там самий раніший, от він отакий. Да? Ви можете його побачити вживу. З'явився продукт на ринку, який самий раніший. Це продукт Джетадор. Пам'ятаєте наші і знаєте наші продукти Кевін, Міро, але знову ж немає ліміту по розвитку, да? Ліміт в якому плані, що компанія не стоїть на місці, ми далі розвиваємося. Люди говорять, от Кевін все класно, все хорошо, він великий, крупний, але хотілося чогось ранішого, хотілося чогось швидшого. Дали мені, ми видали на ринок Мірор, да, супер, поскоростились, цікає, ну, от він би, щоб він був отак і ранністили, і щоб ми його могли отримувати там 2 кілограми, як на Кевіні. Зрозуміло, що зліпити досить складно було, зліпили нарешті. Зліпили ще раніше, ніж Міро. Раніше на сьогоднішній день на ринку і всі існуючі це гібрид Джетадор. Чим він прекрасний, так? Те, що я завжди розповідаю, коли при самій маленькій, при самому маленькому розмірі, коли ви навіть бачите, що там є, значить тобі готовий, не готова капуста. Сьогодні це 46-й день від висадки розсади, навіть при тому, що він вологий взагалі не бачив, побачив лише позавчора, він вже практично сформований. Було більше води. Був ще більше, і буквально хто буде присутній на дні поля у нас четвер-п'ятниця, де буде для виробників, ви побачите, що він буде тут уже в межах одного кілограма. Тобто набирає досить швидко, досить прекрасно. Знову ж готовий до реалізації, якщо говорити п'ятний цифр, ви можете дочекатися до 2 кілограмів, коли буде масовий збір, ціна буде в районі 2,5 гривень, продати його до 4 кілограма за год. Ви можете його продати отаким, коли у вас ціна 30 гривень за кілограм, і ви його продаєте 500 грам, ви отримуєте 15 гривень. Не мені вам розказувати математику, всі ви рахуєте досить прекрасно. При такій якості рання продукція, вона користується досить великим попитом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.